Для Харкова війна почалася дуже швидко. Росіяни були в нас на окружній вже за пару годин. Це не так далеко від російського кордону. Вони зайшли з півночі, з боку Липці, Циркунів, і там почалися бої. Себто, знову ж таки, як це не дивно, ми то знали, стан нашої армії добровольчих підрозділів Харків був готовий, Харків відразу почав захищатися. Ось росіяни до цього були не готові і, відповідно, не так і не змогли зайти в місто. Ті спроби прорватися через лісопарк або через окружну, або за допомогою ДРГ заходити в місто, закінчилось для них дуже печально, їх просто палили тут. Вони зазнали в перші дні великих втрат, і, власне, потім почали бити із градів, із артилерії, знищувати цілі квартали, цілі мікрорайони, зокрема, і передусім північну Салтівку. Місто швидко спорожніло, і перші дні це був такий певний колапс, звичайно, все то працювало лише військові. Плюс відразу включилися волонтери, плюс включилося місто, тобто міські якісь комунальні служби. І Харків перетворився на таку фортецю, яка трималася, яка не здавалася, не збиралася здаватися. Це було перші тижні доволі важко, тому що над містом літала авіація, яка бомбила місто. Прильоти були постійні, масивні і доволі таки хаотичні. Прилетіти могло будь-куди, та в принципі, як і зараз, але тоді це було більш масивно і більш масштабно, тому доволі небезпечно було пересуватися містом. Наші волонтери постійно потрапляли під обстріли, дехто загинув. І це не говорю про військових, які, зрозуміло, на лінії фронту були в найбільшій небезпеці, та й до сьогодні є. В якийсь момент відбулося певне покращення ситуації, коли наші відкинули їх з околиці, спочатку там з боку п'яти хаток, потім з боку Циркунів, коли росіяни втратили можливість бити по місту із градів. Ясна річ, це покращило ситуацію. Далі в них була можливість лише бити ракетами, і, очевидно, в них вже не було таких великих можливостей для обстрілів. В якийсь момент це покращення відчулося, люди почали повертатися. Я не знаю, наскільки це хороша ідея. З одного боку, звичайно, хочеться, щоб в Харкові були люди, щоб він не був такий порожній, який він був перший місяць. З іншого боку, ну зрозуміло, що кожен в цьому випадку бере на себе відповідальність, тому що, повторюся, прилетіти може будь-коли, будь-куди, навіть сьогодні вночі, попри те, що нібито ми живемо вже в більш-менш спокійному місті, цілу ніч були якісь прильоти, десь бабахало, тому війна, ясна річ, закінчилася, розслаблятися в жодному разі не можна. Наші хлопці і дівчата пробують іти в контрнаступ, відтісняють їх від міста. Росіяни, слід сказати, так легко не відходять, тому війна триває, вона триває зовсім близько від околиці Харкова. Ясно, що на якісь речі дивитися дуже боляче, на зруйновані будинки, зруйновані історичні пам'ятки. Хоча я зрозуміло, що найстрашніше це гибель людей і наших військових, і наших цивільних. Перші тижні це взагалі було важко бачити велику кількість загиблих на подвір'ях моргів, бачити всі ці речі зблизька, звичайно, воно не дуже легко було. Зараз є це певна така ілюзія того, що Харків відбився. Ну, це не ілюзія, Харків дійсно відбився, але це зовсім не означає, що росіяни сюди знову не ломануться. Інша річ, що тут за цей час створилася велика кількість нових підрозділів, сюди прийшло багато військових, які відвоювали під Києвом. Це теж такий феномен, коли сюди приходять підрозділи Центральної України, Західної України, заходять, починають воювати, власне, не сильно зважаючи на те, чи це Схід України, чи це Північ України. Ну, власне, війна триває, сьогодні 101 день цієї війни, і, очевидно, завтра вона не завершиться. Але і ми нікуди не розходимося.